Дня. Тема, яка ще довго буде основною. Але зараз атакує Дніпро один. Поза цією темою чудовий м'як забиває. Той, хто повернувся після пошкодження. Олександр Назаренко 2-0 на 30-й хвилині. Один в один залишати його протипоказано. Дивимося, як помилялася оборона Маріуполя. Мампасі віддає на Микіцея. Микіцей робить пас в ногу чуже. Провалюється Станіслав Микіцей. І після цього Назаренко випереджає суперника, випереджає Стасюка і обігрує Чоботенка. Стасюк – лівий захисник, який частіше у цьому матчі найчастіше працює проти опонента свого Назаренка. Уже пішов ширше, вже пішов починати атаку. Чоботенко побіг страхувати і розібрався з ним Олександр Назаренко. Спокійно ще й поміж ніг Стасюку влучив, який повертався спробувати підставити ногу під удар. Для Кудрика нуль шансів. Назаренко забиває свій перший м'яч у цьому сезоні. В минулому сезоні